Верзаска. Ця річка не може похвалитись ні довжиною, вона становить всього 30 кілометрів, ні глибиною, яка ледве сягає 10-15 метрів. Між тим Верзаска відома всьому світі. Причина – її кришталево-чисті води і мальовничі околиці річки. Верзаска бере свій початок високо в горах, протікає вузькою ущелиною в швейцарських Альпах, територія італомовного кантону Тічино, і впадає в гірське озеро Маджоре на кордоні Швейцарії та Італії. Кам'яні береги річки покриті густою середземноморською рослинністю, каштановими лісами і виноградниками, а вода відрізняється неправдоподібною чистотою. Найкраще це видно на фотографіях італійського фотографа Клаудіо Газаролі, який кілька років тому зробив серію знімків з дна річки крізь багатометрову товщу води. Для вчених Верзаска цікава насамперед тим, що з нез'ясованих поки причин в її водах повністю відсутні живі організми. Популярна думка, за якою причина криється в підвищеній кислотності води, була розвінчена результатами міжнародного дослідження, проведеного у 2009 році, за рівнем кислотності Верзаска не відрізняється від більшості швейцарських річок. Так що питання про те, чому одна з найкрасивіших і чистіших річок в Європі залишається мертвою, досі відкрите.